початку цього року у Мукачівській громаді з'явилися свої озброєні шерифи. Поліцейський офіцер постійно перебуватиме у громаді та реагуватиме на правопорушення адміністративного характеру, дорожньо-транспортні пригоди та вестиме легкі кримінальні провадження. Сьогодні дільничні офіцери отримали нові автівки для виконання своїх службових обов'язків. Транспортний засіб укомплектований всім, що може знадобитися працівникам поліції у процесі роботи. Від термопринтера і набору інструментів до зброї та сейфу. Офіцери змогли отримати нові посади тільки після жорсткого відбору, профільних тестів, співбесід, детектору брехні та тривалого й інтенсивного навчання. Вони відпрацювали психологічну підготовку, навчилися керувати автомобілем у екстремальних умовах та вивчили принцип налагодження зв'язку з місцевим населенням. Після завершення навчання правоохоронці пройшли тестування і, лише підтвердивши певний рівень підготовки, почали працювати в ОТГ. Було все відповідно на вищому рівні, було забезпечення, були дуже хороші інструктора, які нас навчали, домедичні працівники були там хороші, інструктора. Дуже, дуже таке цікаве було навчання, яке ми пройшли. І нас дуже це зацікавило. Після приходу в місто Мукачево на службу, як ми приїхали сюди в Мукачево на службу, нас тут зустріли. Нам надали приміщення, надали нам автотранспорт, громада нас підтримує. У поліції пояснюють, що поліцейський офіцер громади буде виконувати функції дільничного офіцера поліції, інспекторів ювенальної превенції та патрульної поліції. Головним його завданням є надавати місцевим жителям якісні поліцейські послуги, забезпечувати правопорядок на території обслуговування, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати правопорушенням. Один із напрямків реформи національної поліції – це в кожній громаді має бути поліцейський. Це поліцейський офіцер громади. Месенджер цих змін – це «я тут». Яка причина «я тут»? І для чого ми це все робимо? Ми робимо для того, щоб поліцейський постійно перебував в громаді. Він був як член громади і постійно реагував на ті всі виклики, які в громаді. Від дрібних і до глобальних. «Я тут» – це значить, він постійно присутній на місці. Постійно в громаді, постійно спілкується, громада його знає, він нікуди не відволікається. Дільничний офіцер громади займатиметься також профілактичною роботою, тобто збиратиме дані про населення громади. Крім того, він забезпечуватиме громадський порядок на святах чи зборах. Це дійсно універсальний поліцейський. Їх навчають цьому – тактичним прийомом володіння зброєю, оскільки вони в більшості будуть виконувати обов'язки самостійно. Крім того, як спілкуватися з дітьми, як проводити ті чи інші заходи під час чинення кримінальних правопорушень або адміністративних. Навчання з ними проводили як психологи, так і аналітики, різна сфера. Тому вибирали їх з найкращих, проводилось відповідне тестування, всі пройшли через поліграф. Потім проходила комісія, де представники громади особисто з кожним спілкувалися, проводила співбесіди і звертали увагу, кого вони хотіли б взяти, кого б вони хотіли взяти. На Закарпатті дільничні поліцейські працюють вже у 4 ОТГ. Станом на сьогодні у Мукачівській об'єднаній територіальній громаді з'явилося тільки 4 офіцери. З часом штат працівників планують розширити до 16 осіб. Кожен з них буде забезпечений належним приміщенням, облаштованим робочим місцем, автівкою та необхідними спецзасобами.